Привіт, друзі! Я вас вітаю, а також вас вітає Лепес, а не просто а амбрелата. Тобто зонтичний. Ось такий ось цікавий вид рослини, родини розоцвіті, який росте в Кореї та в Японії. І, відповідно, він е, темно зелений росте дуже повільно. От мене він таки вирізав буквально за 2-3 роки, як мені він ще подарували е, ось таким ось саджанцем. І ось це був в минулому році приїзд. Цього року прирість. Розкитає Рафіолепес навесні або в середині зими, як в моєму випадку, тобто йому треба трошечки побувати в прохолоді перед тим, як зацвісти, тобто осінню виставити, якщо ви жите в квартирі, то десь там, де найхолодніша територія, можливо, балкон, він має постояти, а потім з верхівки в нього ось тут виростає ось квітковий, вірніше. Цілий рік він, він приваблює нас такими дуже приємними глянцевими такими листями, схожими, напевно, на якусь рододендрон, можливо, навіть на фікус якийсь, а вже потім розквітає ось такими, можливо, і не дуже яскравими, але. Ароматними квітами, які дуже нагадують аромат гіацинта. Це неймовірний аромат. Гіацинт, плюс я б б, напевно, якась випічка. Знаєте, от Я знімаю відео про Остеомлеси, то воно дуже схоже на, за своїм ароматом. Плюс до цього ще гіацинт. Для мене, чесно кажучи, це справжнє відкриття, тому що це щось нове, неймовірне, і, звісно, як свята, свята весни. Хоча зараз тільки ще кінець зими, він ще кінець, кінець середини зими. За вікном зараз плюсова температура, от, але вже весна ще є, тому що ось такий гарний рафіолепес, амбрилата, розкидав мене вдома. Чого вам теж бажаю, папа. -па.